Застосування медичної реабілітації в умовах санаторно-курортних заходів допомагає якнайшвидше відновити здоров'я та працездатність людини, те, що є нашою однією з основних задач. На сьогоднішній день медична реабілітація можлива на базі санаторно-курортних заходів. Ми говоримо, що є два шляхи. Один шлях – це за рахунок коштів фонду соціального страхування, який вже є і яким ми користуємося. І інший шлях, який ми чекаємо, це за рахунок коштів Національної служби здоров'я України. Розглянемо варіант надання реабілітаційної допомоги на базі санаторно-курортних закладів за рахунок коштів фонду соціального страхування. За наявності медичних показників застраховані особи, які перехворіли і мають якісь ускладнення, мають право пройти таке лікування на базі санаторно-курортних закладів, які розташовані на території нашої держави. Але тут є основні умови. Перш за все, це пацієнт повинен бути застрахованим по фонду соціального страхування. Тобто він повинен працювати і сплачувати страхові внески. Тобто ті, які отримують зарплату в конвертах і які офіційно не оформлені, звичайно, під цю програму не можуть потрапити. Друге, проходити лікування в умовах стаціонару. Також дуже важливий пункт, тому чого ми і перш за все таку нараду, що це наші заклади стаціонарні, які надають стаціонарну допомогу, повинні в себе на базі КНП створити спеціальну комісію, яка повинна давати такими, далі розберемо дорожню карту, і не знаходиться у гострій стадії захворювання. Медичний заклад, встановлюється страховий випадок, в тому разі, як ми сказали, є такі наші критерії, потім оформлюється висновок лікувальної комісії, потім повідомлюється фонд соціального страхування про потребу в реабілітації. І, що дуже важливо, укладається тристоронній договір. Є форма, все це затверджено, договір про реабілітаційне лікування між закладом, між курортним закладом, вірніше, між курортним закладом, між пацієнтом і між фондом соцстрахування. По-перше, щоб надо необхідно на вкричати сроки, щоб у наших медицинських учреждениях появилась вот такая информация. Информация по вот этому слайду, который мы фотографировали. Вот такой слайд. Сделать это нужно в доступной форме. И то есть, чтобы он сразу ответил вот эти требования, которые, о которых мы говорили.